За добу в області медики швидкої допомоги 427 разів виїжджали на виклики. У Тернополі – 153 рази, вночі – 58. В обласному центрі за добу госпіталізували 31 людину, за ніч – 12. Вчора ввечері близько 23 години поліція викликала дві бригади медиків до одного із розважальних закладів на масиві «Сонячний». Там під час бійки травмувалися двоє хлопців віком 24 і 25 років. В обох закрита черепно-мозкова травма. Їх доставили в обласну університетську лікарню. Також люди викликали лікарів через розлади серця, найчастіше через аритмію. Також через розлади шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла. І багато викликів, кажуть лікарі, було через підвищення артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. Сьогодні у зв'язку із ремонтними роботами не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. А саме з 9 до 13 години за адресою вулиця Чернівецька, будинки від 26 до 46-го, парні номера будинків у приватному секторі. Повідомила керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. За добу у Тернополі народилося 12 діток. У пологовому будинку, що на масиві «Сонячний», 6 новонароджених. 4 дівчинки і 2 хлопчики, розповіла чергова медсестра Юлія Чорна. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося також 6 дітей, але уже 2 дівчинки і 4 хлопчики, повідомила акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.